Так, ви все вірно зрозуміли. Я сьогодні розповім про свого улюбленого птаха. Він став улюбленим для мене не лише через його кумедний погляд. Ну ви лише погляньте на ці очі. Але й через назву, яку я спочатку вимовляв як припрутень і довго з цього сміявся. Але насправді його звуть припутень, а ви на каналі Біо. Тому гайда підписуватися та ставити вподобайки. Ну а з вами сьогодні Лисий з каналу Технарня. Це канал для людей, яким подобається техніка і абсолютно некомпетентні огляди на неї. Припутень – найбільший голуб Європи. Ну реально, дивишся і бачиш голуба переростка якогось. Ну ось як Грицько, так, от приблизно так голуб, тільки припутень десь ще отак трохи більший. І це логічно, зате в нас є ще такий нюанс, що і ви думаєте, що це птаха миру, але це не зовсім так, бо насправді це горлиця садова, ось птах миру. І це от цікаво подивитися, наприклад, в цьому відео з рубрики «Гість читає». Отже, припутень населяє лісові місцевості материка, а також трапляється в Середній і Західній Азії, Гімалаях та Північній Африці. Зимують припутні у Західній, Південній Європі, Південно-Західній Азії та в Закавказі. Окремі особини зрідка, але все частіше трапляються взимку в Україні, принаймні останні роки. На території нашої країни поширений скрізь, крім високогір'я Карпат. Гніздяться в листяних лісах та парках і часто трапляються в містах. Ви можете сказати, що це ж просто збільшена копія звичайного голуба, в якомусь плані так і є. Втім, великі білі плями по боках шиї – це його характерна видова ознака. На крилах теж є по великій білій плямі. Дзьоб червоний жовтим кінцем, ноги червоні. Молодий птах від дорослого відрізняється буруватим загальним тоном оперення. На шиї нема ні металічного блиску, ні білих плям. Політ припутнів швидкий з характерним шумом. Голос трубний, гучний такий, але точніше якби прокурений, хриплий і, так скажімо, можливо трохи схожий на прокурену таку горлицю. Живляться припутні переважно насінням ялини, сосни, горохом, пшеницею, ячменем, жолудями та насінням бур'янів, а також зеленими листочками різних рослин, зокрема конюшини. Іноді в їх шлунках трапляються молюски. Для гніздування обирає змішані широколистяні та хвойні ліси. Трапляється в лісосмугах, парках, садах та алеях. Припутні об'єднуються в зграї, поводяться обережно, тримаються подалі від населених пунктів. Щоправда, у себе в Івано-Франківську я все частіше зустрічаю припутнів безпосередньо в самому місті. Цьогоріч кілька з них навіть вирішило звити гніздо у мене на балконі. Я загалом був би не проти, але вони захотіли зробити це на зовнішньому блоці кондиціонера. Відповідно, принесені гілочки для гнізда я забирав заради їхньої ж безпеки. Але не переживайте, поруч є парк і їм точно вистачить місця для гніздування. До речі, весняний приліт припутнів на місця гніздування триває починаючи з середини березня до початку середини квітня. У вересні, не раніше його середини, після закінчення сезону розмноження, припутні збираються у великі зграї і починають відліт на південь. Закінчується осінній переліт тільки в листопаді. Незабаром після весняного прильоту пари припутнів селяться на місця гніздування. Зайнявши гніздові ділянки, самці починають інтенсивно воркувати, але гнізда ці голуби збудують видимо тільки тоді, коли дерева вкриються листям. Нескладні гнізда, кожне з яких являє собою невелику купку тонких гілочок, крізь які просвічуються яйця. Майже без лотка і без гніздової вистилки припутні будують на деревах у розгалуженні гілок або на товстій горизонтальній гілці, зазвичай доволі так високо. Іноді припутні використовують старі гнізда ворон або хижих птахів. Повні кладки з двох яєць зустрічаються в гніздах припутнів не раніше кінця квітня. Насиджують і самець, і самка, причому вони сідають на гніздо вже після відкладання першого яйця. Насиджування триває 17-18 днів. Пташенята вилуплюються сліпими і вкритими тільки волосоподібним пухом, але розвиваються досить швидко і через 3 тижні вже залишають гніздо. Батьки вигодовують пташенят спочатку виділенням, потім насінням. Коли підростуть пташенята першого виводка, що буває в кінці червня, частіше на початку липня, деякі пари відкладають другу кладку яєць. Молодь другого виводка починає літати, видимо, тільки в кінці серпня або навіть у вересні. Незабаром після вильоту молоді з гнізд вони починають линяти з гніздового оперення в доросле. У старих птахів линяння починається в серпні.
Отже, дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал Біо та підтримати спонсорством, якщо маєте можливість і бажання. До речі, птахи в дуже багатьох аспектах допомогли розвитку техніки. Вчені постійно підглядають аеродинамічні та навігаційні можливості птахів для створення сучасного обладнання. Тому так, для тих, хто цікавиться технікою, на Ютубі є ще й технарня, на яку якби теж можна підписатися.